Сьогодні для школярів лунає останній дзвінок. А ось які спогади у жителів нашого міста про шкільні роки. Зараз дізнаємось. Весело бігали, балувались, саме головне. Я жив на севері, в Архангельській області, там. І ми заблудились, як-то в лісу пішли з ребятами. Нас пару днів іскали. Ну от, з таких запам'ятаючихся. У нас мальчик ножницями почав кидатися. Це було дуже страшно. Це прям... Да. Ще попросили відкрити вікно, він чуть не випав, клас. Да. І дівчинка укусила учительницю за те, що вона їй поставила плохую оцінку. Ну, які? Саме приємне, це саме було хороше время. Ну що, сонячний день майський. Весело, впереді все має бути дуже здорово. От таке відчуття. Напевно, найбільш яскравіше було те, коли ми всі разом якось клас здружнів більше, і ми готувалися до випускного, і були різні репетиції, вальси, вже з вчителями були гарні стосунки. Напевно, 11 клас він був найбільш яскравий. Ну, напевно, останній дзвінок. Самий такий, от, як зараз говорять, зворушливий, знаєте, такий, що до сих пор хочеться плакати. Тоді не хотілося, тоді ми думали, що у нас все впереді.